Поважати свободу іншої людини, її культурні та релігійні погляди, сприймати інших такими, якими вони є. Цього учнів 14-ї школи навчали в Міжнародний день толерантності, який у світі відзначається 16 листопада. Поняття толерантність є синонімом до слова терпимість. Саме так воно звучить латиною. Толерантність людей є найважливішою умовою миру та злагоди в сім'ї. Під час інтерактивного уроку діти отримали торт толерантності, який розділили між собою. Школярам також розповідали, як поняття толерантність трактують в різних країнах світу. Деякі учні кажуть, що це для них нове слово, інші ж з ним знайомі вже давно. Толерантність, моєму понятті, це вміння терпіти, вміння вислухати іншого, поважати його, незважаючи на те, який в нього колір шкіри, волосся, очей, якого він національності. Я не знав, що є свято толерантності до цього дня. Що дізнався нового для себе от сьогодні? Ну, що люди є всі рівні і всіх треба поважати, всіх є свої думки. А ще під час заходу школярі формували ланцюг єдності та співали про толерантне ставлення один до одного. Не уяви собі хоча б на За допомогою цієї пісні я зрозуміла те, що тих людей, яких ми раніше не помічали або сміялись над ними, потрібно почати якось налагоджувати з ними стосунки чи дружити. Такі вправи ми часто робимо на різних тренінгах. Це об'єднує дітей, об'єднує бути цілим, єдиним цілим, тому що в класах зазвичай дітки дружать групками. Завжди рекомендую дітям бути терплячими, любити, поважати, цінити, особливо цінити один одному. Інтерактивні уроки для учнів 5-8 класів у школі відбуватимуться впродовж тижня. Для старшокласників заплановані тренінги та розмови з психологом. А учні початкової школи будуть виконувати творче завдання – створювати малюнки. Тематичні заходи до Всесвітнього дня толерантності заплановані у всіх навчальних закладах тергромади. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.